Філіжанка кави зранку, в день та після роботи. Саме без цього напою чверть населення планети не уявляє свого дня. Кава друга у світі за кількістю вживання. Першою незмінно залишається вода. Головні кавові секрети розкриває Дар'я Пшенична. Кавові зерна поділяють на два види – арабіка – дорожче та якісніше зерно, робуста – дешевший варіант. Проте смак отриманого напою залежить ще від того, на чому і як ви його готуєте. Якщо йдеться про професійне приготування кави, то в діло йде професійна кавомашина. Кожне обладнання відрізняється між собою, і спосіб заварювання кави – все це абсолютно різне. Тут впливає і температура, яка знаходиться в кавомашині, і не всі сорти можна виварити. Окрім цього, смак напою залежить ще від якості обслуговування кавового апарату. Через неправильне користування машиною кава може гірчити або ж давати кислий присмак. Нужно періодично виливати воду, вибрасувати жмих, також потрібно промивати робочий блок. В принципі, це все, що требується. Якщо є молочна система, її потрібно прочищати кожен день. Фахівці кажуть, люди завжди діляться на два табори. Хтось любить чай, а хтось – каву. Журналісти телеканалу «Відкритий» здебільшого обирають другий варіант. А щоб обрати ідеальний вид кави, мої колеги вирішили продегустувати кілька варіацій напою. Скажіть, будь ласка, який напиток п'єте в повсякденній житті? П'ю американо, без горчинок, без кислинок, от максимально м'який вкус. А ви? Мені нравится больше всего капучино, мягкий, вот, знаете, с добавлением сахара. Люблю кофе сладкий. Редакторка сайту Катерина Шевцова, скуштувавши кілька варіантів кави, обрала для себе ту, що більше до душі. Було кілька видів кофе, вот этот мені понравился більше всего, потому что в ньому нет кислинки, он достаточно мягкий, как я люблю. Вот, и поскольку я пью кофе без сахара и без молока обычно, то есть для меня очень важно, чтобы вкус был сбалансированным. А от журналісту Олександру все ж таки не вистачило солодкого присмаку. Пожалуйста, ваш капучино. Так, спасибо. Давайте попробуем. Да. Очень вкусный, мягкий, но, опять же говорю, нужно сюда добавить сахар. Ціна зерна народжується ще на плантації. Кавове дерево вибагливе та не стійке до шкідників, тому власники плантацій багато енергії витрачають на збереження плодів. Делікатна та важлива процедура і помел. Від нього залежить чільність напою та смак. Має значення і вода. Жорстка вода може зіпсувати смак навіть якісного кавового зерна. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».